Доброго ранку. В ефірі «Поділля Центр». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявили правоохоронці у ніч проти 8 листопада. Патрульні зафіксували одну дорожньо-транспортну пригоду без травмованих у Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. ДТП сталося на вулиці Зарічанській. Водій автомобіля «Хонда» зачепив автомобіль «Дачія», який був припаркований поруч. Водії оформили дорожньо-транспортну пригоду за європротоколом, каже Роман Мартинюк. Загалом патрульні зареєстрували 40 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 64 виклики. 6 малюків народилися уночі в обласному центрі. З них 3 дівчат та 3 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Лідія Ланкевич. Найменша вага новонародженого – 2 кг 120 грам, найбільша – 4 кг. Закупити тролейбуси з автономним ходом планує комунальне підприємство «Електротранс» у 2019 році. Про це повідомив директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, такий транспортний засіб після закінчення контактної мережі може їхати до 20 кілометрів на акумуляторній батареї. Це свого роду якби автобус, але він на так званих акумуляторних батареях. Сьогодні це вже, напевне, на часі і його потрібно впроваджувати в життя, тому що будівництво контактних мереж, воно набагато дороговартісне, чим придбання цих тролейбусів. Щонайменше 5 тролейбусів у 2019 році буде закуплено. Мандрівну виставку «Майдан. Простір творчості» відкриють сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це повідомила куратор експозиції Марія Фролова. На виставці представлять 74 проекти студентів навчально-творчої майстерні графічного дизайну професора Віталія Шості. Будуть представлені оригінальні експонати з фонду Національного музею Революції Гідності. Проект «Майдан. Простір творчості» експонували у Києві, Одесі та Мелітополі. У Хмельницькому обласному музеї виставку представлять сьогодні о 15-й годині. Чоловіча волейбольна команда «Новатор», яка отримала змогу виступати в європейських кубках, зараз перебуває в Норвегії, в місті Вердена, повідомив директор клубу «Новатор» Іван Терещук. Там хмельницькі гравці візьмуть участь у європейському клубному чемпіонаті. Перша зустріч відбудеться вже сьогодні ввечері. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!